Aguentámos a descer, mas só secaredo. Chama nessa. Epa. Uhum. Пошли, Ростик, деда проведем. Пошли. Да, да, идем. Відра беріть до багажника, що це носить? Відра ось складайте. Хто носить відра? Я там. На діду, на діду, на діду, на діду. Я тут пітеря. А що ж ти не ставиш? Я теж наступив. Давай я тобі. Так, якщо ви хочете брати Ростика з собою, то хтось один з старших ззаді сідайте. Бо будете сваритися, нікого не пущу просто. Все, маєте? Сідайте. Ти теж хочеш проїхатися? Все. Їдьте, їдьте. Можете на дня два. Ура! Мама, ти на мене школу пропустить? Звісно, пока. Точно? Чи ти шутиш? Ви спитаєте, чи дід вас візьме на два дня? Дід, а візьмете нас на два дня? Вряд ли. Мам, то ти реально є сліда? Звісно, реально, вас дід просто не візьме, а я без проблем. Діду, а візьмете нас на два дня? Мам, наше тлость для... без тебе не проживе. Та ти що, не проживе? А ти проживеш без мене два дня? Мам, ти може нам тільки візьме пару віщей? Їдьте, діда, проведіть і вертайтеся. Ваші рюкзаки не зможуть. Поїхали діда провести. Зараз до гаражів доїдуть і вернуться. Все, от і все. Йдуть всі обратно. Вон ще далеко-далеко там. Все, провели діда. Нам срібна медаль. Все, пішли. Ростик, ти провів діда? Машина там була. Ми вже закінчили ми обривати базилік. Вже я в сушилку складаю. Наша сушилка, хто бачив нашу розпаковку. Вже ми все літо нею користуємося. Дуже-дуже класна сушилка. Дуже мені подобається по тому, як швидко вона справляється, як гарно сушиться фрукт і на нижніх слоях, і на верхніх слоях. Дуже, от покажу яблучко, оце то, що ми насушили. От така. Ну, це не всі там ще є. Ми вже багато з'їлося. Трохи темно. Так от. Тому що на вулиці вже темно вже. От такі яблука. Вкусні получились, да, Ростя? Держи. Так от, висушимо, складемо в банку.
Буде класно. Я думаю, я його змішаю, цей базилік. Де ж, ну, трошки оставлю в чистому вигляді, а трошки зроблю такий як мікс трав. Петрушку, базилік змішати, щоб в суп було. Я хотіла показати, у нас на цій грядці чогось буряк не росте. Ось такий от буряк. Морква така класна, морква навіть місцями більша за цей буряк. Ой, а от буряк, ну там є, звісно, це не весь такий. Є, там я відклала, але от такий маленький, я би, мабуть, вже б зварила би, курам би викинула. Але оце так я подумала, думаю, зварю його. От уже навіть поставила варитися, зараз покажу. От уже наклала цілу кастрюлю, вариться буряк. І я що хочу зробити? Хочу, почищу його, натру на тьорку, розкладу по кульочках і заморожу. І буде мені готовий варений буряк на борщ. Я не особо люблю борщові заправки. Я їх закриваю, того що погрема дима і буряк нема де хранити, щоб він довго лежав. Через то приходиться закривати, щоб, ну, щоб було на зиму для борща. А це от подумала так попробувати. Я не знаю, ніколи так не робила, це зараз попробую. Значить, я зараз зварю, почищу, потру на тьорку і розкладу по кульочках. Я думаю, що нічуть не хуже буде на зиму для борща. Я вже відварила буряк. Я показувала, була. Ну от, стільки вийшло в мене з повної 5-літрової кастрюлі. Так, і от я вже, значить, я тепер беру кульочки. І от приблизно стільки мені на один раз на борщ, я думаю, буде достатньо. Можна зробити деякі більші, деякі менші. Може меншу кастрюльку доведеться, може більшу. Приблизно в середньому отак. Я не дуже сильно люблю борщові заправки, тому що в борщі дуже чувствується оцет потім. Ну, ми закриваємо, але в основному вона їсться як салат. Буває. А от для борщу я вирішила в цьому році отак попробувати. Ну, в общем, те, що стосовно борщової заправки. І тепер оце можна в морозилку.